Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Суд Нью-Йорка заарештував Дональда Трампа. Видання пише, що після арешту на Трампа, ймовірно, не одягнуть наручники, оскільки він залишатиметься під постійним захистом правоохоронних органів. Поліція Нью-Йорка готується до масових акцій як прихильників Трампа, так і його противників. Мер міста Ерік Адамс закликав зберігати спокій. Департамент поліції надіслав наказ про готовність своїм 35 тисячам офіцерів. Напередодні поїздки до Нью-Йорка, куди Трампа фактично соломість доставили для пред'явлення звинувачень. Трамп влаштував цілу виставу. До свого приватного літака політик рухався у колонії Ків секретної служби, яка досі повинна його охороняти як людину, яка колись очолювала Білий Дім. Після прильоту в Нью-Йорк Трамп повторив хід з автоколоною, роблячи посилання на кортеж, в якому рухається президент США, що мало б продемонструвати його силу та майбутні плани на президентську кампанію. При цьому американські змі попросили встановити телевізійні камери, щоб показати сам судовий процес. Адже ця справа становить надпотужний суспільний інтерес, тож варто її транслювати. Втім, адвокати Трампа заявили, що це створить циркову атмосферу на слухань. Тож, зрештою, суд допустив лише кількох фотографів, яким дозволено знімати Трампа і залу суду до початку слухань. Цікаво, що захист Трампа поскаржився на медіа цирк під час суду, адже до цього саме талант Трампа перетворювати будь-які події та скандали навколо нього на повноцінне телешоу з гострими коментарями у Твіттері й допомогли йому, врешті, стати президентом США. Судовий процес над Трампом вже називають історичним. Однак, навіть прихильники звинувачень у бік експрезидента США сумніваються, що він, врешті, отримає реальний термін. Проблема в. Тому що сам факт виплати грошей порноакторці Стормі Деніалс не є таким вже жорстким правопорушенням і тягне максимум на адміністративне покарання. Однак прокуратура наполягатиме на підробці документів з боку Трампа, адже гроші виділялися з передвиборчого фонду та були оформлені як юридичні виплати. Однак, попри те, що Трамп сьогодні знову в центрі уваги американських та світових змі, судова тяганина для нього на цьому не закінчується. Скоріше за все, після завершення засідання у Нью-Йорку Трамп повернеться до свого маєтку умар Аллаго, штат Флор. Борода та влаштує низку публічних виступів. Там він заявить про свою невинуватість та політичне переслідування з боку опонентів. Втім, це все радше спроба відвернути увагу суспільства, адже Трампа наздоганяють інші, набагато серйозніші звинувачення. Немає сумнівів, Трампу вдасться впоратися з цим кримінальним переслідуванням. Однак багатосторонній захист одразу за кількома справами може стати обтяжливим. Навіть для нього та його дорогих юристів, команда яких нещодавно поповнилася, провідним адвокатом у кримінальних справах та колишнім федеральним прокурором Тодом Бланшем, Втім, активність прокуратури свідчить про те, що ці справи не відклали в далекий ящик. Незабаром Трамп може повторити свою мандрівку до зали судових засідань, але вже за набагато тяжких звинувачень. Ситуація для Трампа ускладнюється з кожним днем, оскільки Міністерство юстиції США збирає докази щодо роботи Трампа з секретними документами після того, як він залишив Білий Дім. У маєтку Трампа в Мар алаго було проведено обшук та вилучено 11 тисяч документів, зокрема близько ста із позначкою секретності. Деякі з них мали гриф повністю таємно. Прокуратура вже отримала нотатки, текстові повідомлення, електронні листи, фотографії та інші докази того, як Трамп працював з цією документацією у своїй резиденції, що було прямим порушенням закону. Остання активність по цій справі свідчить про те, що Міністерство юстиції вживає заходів для завершення розслідування та передачі матеріалів до суду. Ймовірно, що наступний суд над Трампом відбудеться саме за справою про вивезення секретних документів. Це може трактуватися як державна зрада, адже на думку американських чиновників, ці документи містять інформацію, яка могла зашкодити. Національній безпеці США до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.